Час для миротворців. Україна закликала Радбез ООН до конкретних дій на Донбасі. Курс на НАТО. Президент затвердив програму співробітництва з Альянсом. Паркуватися як диваки стане дорого. Глава держави підписав відповідний закон. Ці та інші важливі теми вже зараз у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, почнімо. Російські окупанти та їхні поплічники на Сході протягом минулої доби відкривали вогонь понад півсотні разів. На Луганському напрямі вони били з потужних мінометів біля Катеринівки, а з гранатометів і кулеметів біля Щастя. На Донецькому напрямі під вогонь потужних мінометів, гранатометів та БМП потрапили оборонці Широкиного і Павлополя. Біля Пісків найманці атакували з великокаліберних кулеметів. Із гранатометів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по позиціях Збройних сил України неподалік Водяного, Талаківки і Авдіївки. Вадим пильно стежить за позиціями ворога. На Ясинуватській розв'язці разючі зміни. Укріп район бойовиків розбудовується на очах. Військові фіксують, як противник зводить нові сполучення та вогневі точки. Вони використовуються, коли в нас є перемир'я, особливо, коли наступає тишина. Вони постійно продвигаються, чуть поближе до нам, починає копати, тому що нам не можна стріляти по ним. Інша ситуація надвечір. Замість лопат найманці беруться до піхотної зброї. Ну, починається з декількох вистрілів. Виманять, що просто ми спали за свої позиції. Ми не ведемося на це. Потім вже розуміють, коли на силкоту не ведемося, починають працювати тяжелим, щоб ми не походимося, далі їм відпор. Попри провокації та великий калібр, десантники тримаються, адже добре знають, на цій ділянці фронту на них полюють російські снайпери. І коли починає давати відпор, вже починає працювати по нас товариш снайпер. Бойовики не полишають і спроб просунутися ближче до наших позицій. Тільки ця стрілянина вже має іншу мету. Деморалізувати. Більше всього деморалізувати, тому що вони, як правило, заходять, вогонь ведуть безпорядочно. Таке впечатлення, що там просто вимушують нас відкрити по їм вогонь, використовуватися цим. Зняти на камеру і показати, що Збройні сили України вони не дотримуються мінських домовленостей. Оголошені режим тиші та мінські домовленості не дозволяють українським захисникам відкривати вогонь і навіть давати відсіч на артилерійські атаки ворога. Адже свої гармати найманці тримають перед околицями окупованих міст, у притул до будинків. Це крайне, тому що вся тяжела техніка стоїть там за Ясиноватською розв'язкою. В полях нічого не стоїть. Вся техніка стоїть, товариші Ясиноваті, тобто тяжелі. Танки, гради, що у них там є. Мінометка працює отут. Те, що околиці Донецька майорять виходами снарядів, підтверджують у соцмережах і жителі міста. Із західної та північної частини окупованого міста бойовики ведуть вогонь по Авдіївці та Мар'їнці. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Спеціальна місія ОБСЄ відновить моніторинг зони АТО за допомогою безпілотників. Про це повідомив прес-центр ОБСЄ в Україні. Використовуватимуть дрони дальністю понад 160 кілометрів, здатні працювати навіть уночі. Це допоможе спостерігачам уважніше стежити за ситуацією на фронті. Зокрема, і на ділянках, важкодоступних для наземних патрулів. Україна закликала Радбез ООН до конкретних дій щодо введення миротворців на Донбас. Про це під час дебатів із миротворчих операцій ООН заявив постійний представник України Володимир Єльченко. Він наголосив, що для розв'язання військового конфлікту на Донбасі необхідні конкретні дії, як з боку Ради безпеки ООН, так і з боку генерального секретаря Антоніо Гутереша. Адже на початку свого головування в Радбезі той чітко підтримав цю ідею, зазначив Єльченко. Але звернення України щодо розгортання миротворчої місії на Донбасі досі належно не розглядають і жодних заходів не було ухвалено. Президент Петро Порошенко затвердив програму співробітництва України з НАТО. Цей документ визначає пріоритетні завдання на 2018 та цілі до 2020 року. Крім того, він визначає практичні заходи у рамках реалізації політики євроатлантичної інтеграції України, реформування сектору безпеки за стандартами і рекомендаціями Альянсу, аби підвищити обороноздатність України в умовах збройної агресії РФ. Нагадаю, раніше президент України розпорядився підготувати поправки до Конституції, які закріплять курс України на вступ до НАТО та ЄС.
Родичі загиблих у результаті пожежі у Кемеровському торговельному центрі подали скаргу на дії МНС Росії та поліції. Працівників відомств вони звинувачують у бездіяльності і несвоєчасному наданні допомоги. За словами родичів, замість того, щоб рятувати заручників вогню, пожежники відповідали, що чекають на спеціальні засоби. Ну а тим часом у Кемерові до торгового центру люди й досі несуть квіти. За офіційними даними, 25 березня у пожежі у Кемеровському торговельному у центрі «Зимова вишня» загинули 64 людини, 41 з них – дитина. Більшість виявилася заблокованою в зачиненому кінотеатрі закладу. Запобігти трагедіям, як Кемеровська або ж пожежа в одеському дитячому таборі «Вікторія». В Україні проведуть масові перевірки торговельних центрів, шкіл і дитячих садків. Таке доручення МВС та Держслужбі з надзвичайних ситуацій дав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Голова уряду заявив, Україна потребує суворої системи контролю, щоб не допустити трагедій у місцях масового скупчення людей. За результатами перевірок ДСНС має відзвітувати за місяць. Я зараз всіх попереджаю, зробіть саме перевірки своїх закладів. І зробіть все для того, щоб була відповідний рівень безпеки. Нам треба звернути увагу на засоби пожежогасіння, пожежні сигналізації в закладах освіти, охорони здоров'я. Особлива увага – дитячі садочки. Мені не потрібні ваші штрафи, мені потрібна безпека людей. Ну і, власне, у справі щодо пожежі в одеському дитячому таборі «Вікторія» суд обрав запобіжний захід інспекторові ДСНС. Це нічний домашній арешт і відсторонення від посади на термін 60 діб. Сторона обвинувачення твердить, що інспектор знав про порушення правил пожежної безпеки у таборі, але не склав відповідного рапорту. А ще мав звернутися до суду, аби роботу комплексу зупинили. Нагадаю, під час пожежі у таборі «Вікторія» у ніч проти 16 вересня 2017 року загинули троє дітей. Директора табору взяли під варту, він чекає на суд. Сьогодні суд розгляне апеляцію на арешт Надії Савченко. Засідання призначено на 13:30. Захисники народного депутата запевняють, що затримання було незаконним і підстав тримати їхню клієнтку у СІЗО немає. Нагадаю, минулої п'ятниці суд обрав для Савченко запобіжний захід – двомісячне тримання під вартою без можливості внесення застави. Ну, а днем раніше Верховна Рада позбавила її депутатської недоторканності та дала дозвіл на арешт і притягнення до кримінальної відповідальності. Генеральна прокуратура звинувачує Надію Савченко за 10 статтями, серед яких, зокрема, підготовка теракту у парламенті, планування замаху на представників влади та підбурення до військового перевороту. СБУ викрала схему виготовлення підробних паспортів для виїзду до Європи. Її активно використовували навіть бойовики зі сходу України. Ділки мали купу оригінальних бланків документів, туди вони уклеювали фотокартки, а за допомогою голограм наносили печатки та інші захисні позначки. Трьох підозрюваних оперативників вже затримали, у їхніх помешканнях знайшли обладнання, бланки, печатки, готові підробні паспорти, готівку та зброю. Торгівця зброєю, вивезеною з фронту, затримали в Одесі. Співробітники СБУ задокументували кілька фактів продажу. Чоловік скуповував незаконно вивезену з Донбасу зброю, реставрував її, а ще переробляв травматичну та сигнальну на бойову. Покупців підшуковував через інтернет. Серед його замовників були, зокрема, представники криміналітету. Під час обшуку у торгівця знайшли пістолети, гранати, вибухпакети, холодну зброю та майже 1000 набоїв різного калібру. Миколаївська обласна рада у ці хвилини в облозі правоохоронців та активістів. Люди вимагають, щоб на засідання сесії винесли питання про відставку голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Його хочуть відсторонити від посади на час слідства за фактом самогубства колишнього льотчика Владислава Волошина, який керував Миколаївським міжнародним аеропортом. Кілька десятків активістів уже присутні на засіданні сесії. Там чергують і силовики. Про розвиток подій повідомимо вже в наступних випусках новин.
Напередодні у Києві біля станції метро «Лівобережна» гасили пожежу. Там горів господарський магазин. Він розташований у притул до входу в метро. Через сильне задимлення усі входи та виходи з підземки закрили. Полум'я за лічені хвилини поширилося на сусідні кіоски, охопивши 100 квадратних метрів території. З вогнем близько години боролися 35 пожежників, залучили 8 одиниць спецтехніки. Фахівці встановлюють причину займання. У Кропивницькому в одному з дитячих садків батьки нарікають на неякісне харчування. Мовляв, діти після садочка почуваються зле. Останньою краплею стали фотографії виховательки з неапетитними стравами. Одразу після оприлюднення світлин виховательку звільнили. А чим закінчилася історія, про це далі в сюжеті. Дитсадок номер 21 у Кропивницькому. Кілька десятків обурених батьків прийшли з ревізією на кухню. Підготувалися ретельно, принесли санітарні книжки та спецодяг. Стверджують, їхні діти регулярно страждають від шлункових розладів після харчування в закладі. Особливо, якщо сирна запіканка і з якимись солодостями, я вже прошу їх просто не давати. Тому що дитина постійно, як тільки з'їсть, зразу починається рвати. Садик бідненький, ми стараємося, допомагаємо деньгами, как бы, собираємо фонди, покупаємо ті ж тарілки, чайники, все как бы, за свої деньги. Но вже коли просто питання, дуже багато питань именно к заведующей, чому так. Останньою краплею стала ось ця фотографія. Її батькам показала вихователька, коли діти відмовилися їсти такі вареники. Уже за кілька годин завідувачка садка змусила педагога написати заяву на звільнення. Вареники, ви бачите, в якому стані розвалені, страшні. Діти їх не хотіли їсти. Систематично дітям варять суп, там немає картоплі, одна тефтеля, якщо повинно бути дві. Ламаються вафлі, ріжеться сосиска пополам. Директорка дитсадка всі звинувачення вихователів в неякісному харчуванні вважає помстою за звільнення. Я б хотіла, щоб вона краще відносилась до своїх посадових обов'язків, любила дітей і відповідальніше ставилася до всіх зауважень, прислухалася до рекомендацій. Бо дітки в цій групі і не доїдали, бо не роздавалися повноцінні порції. Вихователям казалося, що діти не хочуть їсти. У конфлікт втрутилося міське управління освіти. Вихователку на роботі поновили, а харчування перевірить комісія. Опитаємо батьків, опитаємо всіх вихователів і про наслідки розгляду цієї ситуації ми надамо інформацію. Батьки в цьому конфлікті стали на бік виховательки. Кажуть, тиск на педагога може тривати й далі. Ольга Требинська, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Для них планшети, інтерактивні дошки та сучасні спортивні майданчики. Ну а тим часом, як інші, мріють просто про звичайну їдальню. На Прикарпатті у Тисменицькому районі одразу 6 шкіл позбавлені такої, здавалося б, елементарної зручності. Чому місцеві чиновники не поспішають розв'язувати цю проблему, дізнавалися наші кореспонденти. У Липівській школі навчаються діти з 3 сусідніх сіл, але власної їдальні навчальний заклад немає. Поки чекали, коли її побудують, тимчасово облаштували для обідів приміщення бібліотеки. Відтоді минуло вже 20 років. Змушені харчувати кілька перерв, тому що бажаючих, крім пільгових категорій, які ми харчуємо за кошти держави, є багато. І за кошти батьків ще учні 5-11 класів харчуються. Кілька оладків, варене яйце і какао – один з варіантів учнівського обіду. Запропонувати повноцінне харчування, кажуть кухарі, не дозволяє ні обладнання, ні розмір приміщення. Хочеться чогось гаряченького поїсти, якогось супчику на голодний живіт, а там такого гаряченького немає. Торік у шкільній їдальні на підлозі залили стяжку. Гроші на це виділила сільрада. Щоб завершити роботи, не вистачає ще близько мільйона. У районному відділі освіти запевняють, з райбюджету цього року можуть виділити щонайбільше 60 тисяч. Для того, щоб зробити, треба мати кошти. Кошти відділу освіти, як такі, свої немає. Липівську їдальню ми подаємо відколи я з 10-го року. У Тисменському районі, крім Липівської школи, власної їдальні не мають ще 5 навчальних закладів. 15 років немає в школі взагалі столови. Взагалі. Кому скажеш, навіть сміються, яка може на ремонті. Ні, взагалі немає столові як такої. Діти реально голодують. А от у школі в селі Слобідка торік звели дитячий та спортивний майданчики. Відремонтували туалети і фасад.
виділили 1 мільйон грошей, тому що в нас роблять спортивний майданчик з штучним покриттям. Так само того року ми на Петра відкривали майданчик дитячий. Це знову ж таки кошти були не відділу освіти і навіть не районного бюджету. Ті самі клубівці фінансуються через державний бюджет. Тим часом у поліції повідомили, що проти начальника райвідділу освіти відкрили кримінальне провадження за розтрату та привласнення бюджетних коштів. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Водіїв, які порушують правила паркування та стоянки транспорту, відтепер штрафуватимуть. Президент підписав закон, згідно з яким інспектори фіксуватимуть недотримання правил за допомогою фото та відеозйомки. Після порушення на лобовому склі автівки залишатимуть повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. Ну, якщо припарковане авто суттєво перешкоджатиме руху, його забиратимуть з місця паркування. Водіїм повідомлятимуть про це телефоном, а повернуть автомобіль лише після сплати штрафу. На греблі Запорізького Дніпрогесу розпочали ремонтні роботи. Стан дороги, яка сполучає обидва береги Дніпра, в цьому місці сягнув критичного рівня. Через величезні вибоїни тут утворюються багатокілометрові затори. Підготовчі роботи планують проводити вночі, а основні – вдень. Лагодитимуть автодорогу коштом місцевого бюджету. Торік навесні запорізькі комунальники вже, щоправда, латали ями на цьому місці, але зиму дорога не пережила. У Харкові на 1 гривню подорожчав проїзд в електротранспорті. Тепер за одну поїздку у метро харків'яни платитимуть 5 гривень, як і в столиці. А в тролейбусах і трамваях – 4. Такі зміни чиновники аргументують тим, що за останній рік суттєво підвищилася мінімальна зарплатня, зросли тарифи на електрику і на понад у четверо здорожчали запчастини. Нова ціна – це лише собівартість поїздок, тож покращення обслуговування, ремонтів та нових машин у мерії не обіцяють. Прежде всего, это рост затрат на оплату труда в 1,5 раза в связи с увеличением уровня прожиточного минимума. Также произошло увеличение минимальной заработной платы до 20%. В том тарифе, который предлагается установить, половина суммы получаемой будет расходоваться на заработную плату работников предприятий. У столиці на добу відключать воду з 31 березня. На насосній станції мінятимуть аварійне обладнання, так повідомляє Київводоканал. Тому частково без води лишаться жителі 4 районів міста – Голосіївського, Святошинського, Солом'янського та Шевченківського. Це наймасштабніше відключення водопостачання в історії столиці, кажуть у водоканалі. Продовжуємо випуски. Далі повідомлення за кордону. Сергія Скрипаля та його доньку отруїли на порозі власного будинку. Таке з'ясувала британська поліція. Найвищу концентрацію нервово-паралітичної речовини «Новачок» детективи виявили на дверях помешкання. Територію навколо будинку оточили, поліція проводить обшуки і водночас здоров'ю сусідів Скрипаля ніщо не загрожує, кажуть правоохоронці. Колишнього розвідника та його доньку отруїли 4 березня. Розвідка Великої Британії вважає відповідальною за напад Росію. Через отруєння Скрипаля 28 країн, серед них Україна, вислали 150 російських дипломатів. Щонайменше 68 людей загинули під час сутичок в одній з венесуельських тюрем у штаті Караборо. В'язні влаштували бунт і на знак протесту підпалили матраци у камерах. Полум'я швидко поширилося на решту території в'язниці. Після інциденту під будівлю буцегарні почали збиратися родичі ув'язнених. Вони вимагали від поліції розказати, що сталося. Почалися сутички з правоохоронцями, ті застосували сльозогінний газ. Прокурор Венесуели пообіцяв якнайшвидше розслідувати інцидент. Тисячі людей у Парижі вийшли на марш пам'яті, присвячений 85-річній уцілілій під час Холокосту Мірель Канол. Жінку тиждень тому вбили у власному будинку, а потім підпалили оселю. На її тілі правоохоронці виявили 11 ножових поранень. У марші взяли участь і перші особи Франції, зокрема президент Макрон. Учасники акції співали французького гімна «Марсельєзу». Марш завершився біля будинку жінки. Жінки в атаці поліція вбачає антисемітський мотив.
Дощі накрили південь американського штату Техас. Опади спричинили повені. На відео очевидця студенти по коліна в воді йдуть до місцевого коледжу. На повноводні річки перетворилися вулиці Галверстона і Г'юстона. В аеропорту останнього скасовано кілька рейсів. І синоптики прогнозують, в регіоні дощитиме ще кілька днів. До Конгресу Сполучених Штатів балотується клоун. Колишній артист цирку вирішив стати одним із кандидатів у Палату представників від штату Південна Кароліна. Він каже, президент Дональд Трамп та конгресмени – найгірші клоуни, яких він коли-небудь бачив. Над програмою кандидат від демократів замислився серйозно, просуватиме вільний доступ до системи охорони здоров'я та посилення правил володіння зброєю. Джунглі посеред Лондона висадили працівники місцевого природничого музею. Там вирощують десятки видів метеликів. Для них усе – правильна температура, вологість, ретельно підібрана їжа. Як лускокрилі живуть у центрі мегаполісу та як за ними доглядають, розповімо далі. Просто в центрі британської столиці квітуча оранжерея. Це тимчасова домівка для 500 метеликів з усього світу. Сюди їх привезли працівники Лондонського музею природознавства, аби помилувати око містян. Тут представники з усієї Америки, Азії та Африки. Зараз їх тут літає приблизно 60 видів. Метелики вільно літають в ізольованому просторі так званого тропічного будинку. Тут створили умови, близькі до звичного для них середовища. Забезпечили теплу температуру та навіть виростили спеціальні квіти і фруктові дерева. Відвідувачам дозволяють торкатися метеликів, садити собі на руку та розглядати візерунки на їхніх крилах через лупу. В оранжереї можна відстежити весь життєвий цикл комах, як вони відкладають яйця, а потім із гусениць перетворюються на комах з яскравими крилами. Насправді метелики є майже скрізь. Вони літають будь-де, крім Антарктики. Загалом вчені описали приблизно 20 тисяч видів метеликів, і ми досі знаходимо нових. Наприклад, я привезла сюди одного зі своєї батьківщини, Північної Америки. Це павичеве око, бо нагадує око сови. Це найбільший метелик у Північній Америці. Працівники музею кажуть, серед цих лускокрилих немає рідкісних видів. Та все одно таких лондонці навряд чи коли-небудь побачать. Виставка метеликів починається сьогодні і триватиме ціле літо. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Довінця всі разом. У пакистанській столиці Карачі працівники місцевої благодійної організації влаштували масове весілля. Одночасно одружилися понад сотня пар з різних міст країни. Свято влаштували переважно для бідних пар, які не можуть дозволити собі весілля через фінансові труднощі. Молодята вбралися у національні костюми, а після церемонії разом з гостями пустилися у танок. Індіанські поховання знайшли археологи під водою в Мексиканській затоці поблизу узбережжя американського штату Флорида. Йому близько 7 тисяч років. Науковці розповідають, у цьому районі на дні затоки збереглося не одне поховання американських аборигенів, а тому запливати дайверам сюди заборонено. Завдяки піщаному дну знахідка навіть і дерев'яні деталі добре збереглися, кажуть археологи, і нині вчені досліджують поховання. Щонайменше за 3 мільйони євро планують продати ранній пейзаж Ван Гога. Полотно «Жінки сушать риболовні сітки у дюнах» виставили на аукціон у Парижі. За словами експертів, це єдиний пейзаж, написаний у ранній період творчості художника. На ньому зображено передмістя Гааги. Останні 8 років картина висіла в музеї Амстердама. Торги відбудуться у червні. У Британії лисиця поцупила гаманця просто з-під носа перехожого. Хлопець присів, аби сфотографувати рудохвосту, і спочатку тварина слухняно позувала, а потім підійшла, дістала з пакета гаманець. Британець зганявся за хитрою грабіжницею, але поцуплене відібрати не вдалося. Гаманець відшукав аж наступного дня. Відео гонитви хлопець опублікував у мережі. Науковці НАСА готуються до запуску супутника, який шукатиме нові планети. Його спеціальні камери здатні зафіксувати до 200 тисяч об'єктів в інших галактиках. Коли планети проходять повз зірку, то на її тлі стають темнішими, ніж зазвичай. Цей супутник може зафіксувати їх. Його вага понад 300 кіло, на борту має півсотні кілограмів палива, у космосі пробуде 2 роки. Вчені планують запустити супутник у середині квітня. І це було останнє повідомлення випуску. Наступного разу ми, як завжди, побачимося о 17:40. І, як завжди, поговоримо про події дня в цілому. Гарного четверга!